продовжуємо обговорювати обставини, можливі причини, мотиви візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки із Валерієм Клочком, керівником Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, я вас вітаю в нашому ефірі. Радий бачити. І дякую, що знайшли от час так терміново увімкнутися і з нами поспілкуватися на тему візиту Зеленського до США. Слава Україні, друзі, вітаю вас. Справа в тому, що це абсолютно випадковість технічно, що маю зараз можливість, тому що в Києві зі зв'язком це вкрай випадковість реально. Тому дякувати Богу, що і ЗСУ, і ППО, що сьогодні зараз маю таку змогу з вами поспілкуватись про такі важливі теми, тому що дійсно я дізнався про новину вранці, вона з'явилася там вночі в медіа. І для мене це показник відразу був того, що на сьогоднішньому етапі, на сьогоднішній момент, я можу говорити про стабілізацію ситуації. Тобто є можливість, коли найвища посадова особа країни в умовах війни зможе здійснити такий візит. Що це означає? Що ситуація контрольована, вона складна. Скажу відверто, мало приємна, тому що коли там на 2 години не дає світла на день, то воно некомфортно спочувається. Але наче з тим, я бачу, фіксую для себе, що довкола суспільства абсолютно нормально сприймає ситуацію, воно розуміє, зрозуміння має на увазі. І в цих умовах ми можемо говорити про те, що такі візити можуть здійснюватися. Звісно, є думка про те, ой, а що сталося, мабуть, поїхали врятувати ситуацію і так далі. Ні. От я хотів би, щоб ми тут зміщували акцент, це головний момент. І ще один нюанс. Чому саме, як на мене, треба відзначити, що візит до США? Сполучені Штати Америки, ви дуже слушно зауважуєте, правильно, надали найбільшу допомогу Україні в період широкомасштабного вторгнення, яка обчислюється десятками мільярдів доларів. Це військова допомога і фінансова допомога. Вона сягає на даному етапі, за приблизними підрахунками, зараз знову кажу, дуже приблизними, близько 50 мільярдів доларів. Майже таку суму планують виділити в наступному році 45 мільярдів доларів. І оці всі речі, які зараз відбуваються церемоніальні, скажу так, тому що це такі, знаєте, світоглядні, навіть я сказав би, передача систем Patriot. Це безпрецедентні випадки в історії взагалі суспільства, коли найсучасніші системи протиповітряної оборони, протиракетної оборони опиняються на східних кордонах Європи. Україна стає східним кордоном Європи. Країна сьогодні боронить фактично увесь світ від російської агресії. І їй делегують цю таку надважливу місію в силу історичних обставин, бо ми маємо, на жаль, такого дурнуватого сусіда. І от саме візит до США, як на мене, Зеленського, це є сьогодні показником того, що Україні вірять і Україні довіряють. Особливо на тлі останніх розмов, які велися про те, що там Байден щось там, якісь моніторингові комісії робить, місії і так далі, тому подібне. Значить, це все окей, це все нормально. І ми тут повинні, як принаймні, як мінімум, заспокоїтись. Єдине, що хотів би сказати, хто дуже сьогодні зараз хвилюється з українців, зокрема мене дописувачі пишуть, кажуть, у мене з'явиться ще один рубець на серці, поки президент повернеться назад. Дуже хвилюється за нього. Я так хочу запевнити, все буде окей, все буде нормально. Пане Валерію, власне, українці за ці 10 місяців великої війни проти Росії звикли, що Зеленський на місці, що президент на своєму робочому місці, на посту, збирає ставку, контролює ситуацію, відвідує, як ми бачимо, навіть найгарячіші ділянки фронту. І це вселяє таку впевненість в тому, що все буде гаразд, що ми рухаємося до перемоги. Цей візит, справді, я впевнений, що російська пропаганда спробує його подати під соусом, що Зеленський поїхав переконувати когось у Вашингтоні все ж таки надавати нам озброєння. І в цьому сенсі важливо, що повідомлення і в Associated Press, і в CNN, в ключових західних медіа, стосовно передачі Петріотів, вони з'явилися напередодні, ще до візиту Зеленського, до його прибуття до Вашингтона, до зустрічі з Байденом, до виступу в Конгресі. Вже фактично, ще не офіційно, але от вже такі медіа поважні заявили, що цей пакет допомоги буде дуже серйозним, майже 2 мільярди доларів, 1 мільярд 800 мільйонів, і там будуть включені, зокрема, і Петріоти так само до нього. Це так само крок такий на випередження, щоб нівелювати оцей ефект російської пропаганди, щоб вибити в них козирі. І тоді для чого Зеленський їде, якщо не просити більше зброї, хоча вочевидь, що він буде і далі просити, продовжувати Україну підтримувати, то яка мета і мотив цього візиту? Насамперед, багато за тезами про те, що ми просимо зброї, криється оцій саме зради. Ой, все пропало. Українська влада сьогодні чітко формує потребу. Тобто ми розуміємо, що нам треба для допомоги. Саме так треба пояснювати цю тезу. Бо якби там мовчали і казали, та окей, щось дали, не дали, там воюємо, не воюємо,
така справа, знаєте. Значить, влада не контролює ситуацію. Це найголовніше в умовах війни. Основна функція, яку зараз має виконувати Офіс Президента, Президент, Верховна Рада, Кабінет Міністрів, військове керівництво – це контроль-менеджмент, як вони говорять, війни. Це найголовніше. В цій частині цей візит – це один з елементів. На рахунок військової допомоги від Сполучених Штатів Америки, маніпуляції і спекуляції від болот, з болот, чую кожного дня. Щось не додали, що додали. І як тільки ми бачимо, що нібито вже все пропало, як вони розповідають, з'являється повідомлення від Пентагону офіційне. От, друзі, я хотів би сказати, нас також трішки не дочитують інформації, офіційне повідомлення. Заходимо на сайт Пентагону, відкриваємо його, новини, там написано перелік озброєння, яке буде надходити. І ми вже розуміємо, що воно вже тут. І так відбувається щотижня. Я не кажу щомісяця, щотижня. Тому ці всі пісні про зраду, які вони співають, нехай співають. Вони гарно виходять, коли Кіркоров і Басков в шортах із піонерськими галстуками починають співати «Какая велика Росія». Нехай собі співають. Просто на це не треба звертати увагу. Треба звертати увагу на те, ну як, ми будемо це говорити, треба звертати увагу на те і акцентувати, принагідно дуже вам дякую за це, що Захід не відмовляється і не відмовиться допомозі України. І з цього приводу на болотах реально є жаб'ячий вой. Я по-іншому це сказати не можу. Вони заспівують так, вибачте, лапка, що вони вже не знають, що робити. Депутати Державної Думи, пропагандисти, військові в один голос говорять про те, що вже НАТО не просто там біля кордонів у них, а НАТО вже у них фактично в країні. Але це все роблять Збройні Сили України за допомогою західних партнерів. У них усвідомлення, друзі, є цього. І навіть вчорашня поява, вже по обіді інформації про те, що у Росії немає єдиної думки щодо необхідності або можливості формування нового наступу у 2023 році, говорить про що? Що вже у них віри навіть у свої збройні сили Російської Федерації немає. У потужності її також немає. А оці візити – це лише додатковий аргумент для того і нам тут, в першу чергу, що це все правильно. Ці твердження, вони є правильними, справедливими і логічними. Я розумію, звичайно, що сьогодні ввечері Соловйова, Скабєєвої і же з ними, особливо Симоняна, яка вчора отримала медальку від Путіна, да, от цю цією дурнуватою тезою про людожерство. Ми ж з вами, до речі, я ж нагадую, ми ж з вами людожери, щоб ми знали, да, то означає те, що і надалі у них буде вибиватися будь-яке підґрунтя для того, щоб доводити навіть усім росіянам, що вони роблять якісь правильні речі. А ці всі постановочні там нагородження і так далі не матимуть за собою ніякого сенсу. Ми повинні фіксувати в цій частині зараз, що дуже багато відбувається інформаційно-психологічних спецоперацій, що стосується Білорусі, нездатності української армії боронити, неготовності надання допомоги західним партнерам і так далі. Ні, це все не так абсолютно. І ще раз фіксуємо, цей візит, це просто, от як на мене особисто, додаткове підтвердження, що все йде за планом, чітким планом. Єдине, що хотів би сказати, коли там вам починають закидати, що плани написані не в Україні, це все маячня. Плани пишуться з Україною. Оце основний момент. Вони пишуться на умовах України. Вони пишуться на проукраїнській позиції. Ми формуємо сьогодні порядок денний світу, який нам серйозно допомагає в боротьбі проти російського агресора. Це найголовніше. А пропаганда, звісно, робитиме своє. Єдине, ще раз прошу, дуже обережно відноситися глядачів до того, що говорять вивід з болот. Там дуже багато маніпуляцій. Абсолютно з вами згоден. Я вам дякую за чіткість формулювань, пане Валерію, за те, що знайшли можливість з нами сьогодні поспілкуватися. Це Валерієм Клочком. Все буде Україна.